Привіт, друзі! 28-й урок «Як озвучувати ціну без страху в межах нашого дизайн-челенджу 30 днів шлях дизайнера та сайтоподівника з нуля». Ну, це одна з найулюбленіших моїх тем, оскільки ой, як я страдав на початку. А як же мені озвучити цю ціну? Я чесно скажу вам, мені завжди було соромно і страшно називати ціну. І зразу, що б я сьогодні вам не розповів, я вам скажу маленький лайфхак. Якщо у вас є страх, а він 100% у вас є, я ж також проходив цей шлях і розумію, про що кажу, то маленький вам лайфхак. Якщо є страх називати ціну, просто пишіть. Робіть як я. В попередньому відео ми казали, що ми першочергово до комерційного проєкту брифуємо з нашим замовником. Просто скажіть. Тепер я повинен в цьому розібратися, подивитися, і зараз я вам напишу ціну. І все, мій друже, страх тебе покидає, оскільки писати і говорити – це, дуже різні речі. І це нормально, страх не в клієнті, страх у нас в голові. Але є методи, які роблять цей момент простим і навіть комфортним. Давайте про це сьогодні поговоримо. Чому я боїться назвати ціну? Проблема навіть, мій друже, не в ціні, а проблема в думці. А раптом я скажу забагато, а раптом відмовляться, а раптом я не вартий таких грошей. У мене є дуже прикольний приклад на це. А по факту, клієнт, він думає взагалі по-іншому. Ця людина впевнена в собі чи ні? Ось основне, що думає замовник. Він оцінює не ціну, а твою подачу. Приклад. Років 5, 6, 7 назад мені написала людина, що Макса, ось моє портфоліо, я подивився, дуже прикольне портфоліо, і він каже, я що не пишу замовнику, мені всі замовники пишуть, що 1500 гривень, це забагато. А я кажу, ти що, чувак, у тебе дуже прикольні роботи. І я кажу, давай, іди до мене, я тобі буду платити в 5 разів більше, будемо працювати разом. І працюємо по сьогоднішній день. Найкращий спосіб озвучити ціну – це не озвучити точну ціну. Це один з методів, як полегшити ось цей процес назви ціни. Ніколи не кажіть, по-перше, ніколи не кажіть ціну одразу. Про це ми вже з вами говорили в межах цього челенджу. Це найбільша помилка новачків. Скільки коштує сайт? $500. До побачення, дорого. Це 100% ваша буде переписка. Спочатку ти пояснюєш, що саме потрібно клієнту. Не він тобі пояснює, що він хоче, хоча це також. Але ти, як професіонал, повинен сам вже сказати, що твоєму замовнику потрібно. Як? Дивись попередні 8 відео. Як говорити? За такий обсяг роботи бюджет зазвичай в діапазоні від $600 до $900. Це я з неба взяв цифри. А точно фінальну ціну я можу назвати лише якщо ми трішечки поспілкуємося, поставимо задачу, зрозуміємо, що нам потрібно, і клієнт зразу відчуває професіоналізм і спокій, що все поки що йде по плану. Давайте я вам надам зараз приклади, які допоможуть вам знімати цю напругу. Можна написати так. Я хочу надати чесну ціну і щоб не вгадувати. Давайте уточнимо кілька моментів. І пишемо питання 1, 2, 3. А чи потрібна платіжна система, а чи у нас односторінковий сайт, чи багатосторінковий. Тобто запитуєш такі запитаннячко. І це буде зразу ставити тебе вище на 80% всіх дизайнерів. Розробників. Приклад номер 2. Є декілька варіантів реалізації вашого сайту. Від простішого до більш функціонального. Від цього і буде залежати бюджет. Приклад. Розробляли ми нещодавно сайти, і ми хотіли дуже сильно прокачати цей сайт по SEO, і там було, приблизно 10 послуг, а ще і 10 районів, це було в Канаді, мабуть, областей, в межах яких вони працювали. Так ми що зробили? Ми зробили для кожної області свою послугу. Давайте, на прикладі України, це установка кондиціонерів в Житомирі, установка кондиціонерів в Чернігові. І під кожний такий запрос ми окрему сторінку. Самі розумієте, кількість цих сторінок. Але ми прокачали це по SEO. Це лише один варіант реалізації, а можна цього не робити. І ви самі розумієте, наскільки часу треба
скільки часу треба витратити, щоб зробити перший варіант і другий варіант. Тобто даємо вілку. І ти в цьому випадку загалом не захищаєш свою ціну, а пояснюєш логіку, пояснюєш і надаєш варіанти. І від цього у тебе нема цього стресу. Ну, що ще можна написати? Моя задача полягає в чому? Зробити вам рішення, яке окупається. Тому я назову ціну тільки лише після аналізу. І тут в чому магія? Ти не береш зразу гроші, ти спочатку хочеш, для клієнта, в очах клієнта розібратися, проаналізувати і лише потім назвати ціну. Це кайф, користуйся таким. І найголовніше, це не треба виправдовуватися після ціни. Ось дуже бачу частенько на Тіктокі, люди прокачаємо ваш депозит в криптовалюті, мої послуги коштують лише $5000. Так ви дивіться, наскільки вони впевнено говорять це. І як не крути, тематика ще та, але треба вчитися у таких, треба дивитися на їх впевненість і собі мотати на уси, запам'ятовувати поведінку, як він це робить, куди він дивиться. Це не дрібниці, мій друже. Але я майже в 99% випадків я пишу ціну, не говорю, а саме пишу. І це не слабкість, це мій інструмент, який працює саме для мене. Добре працює, я не відчуваю при цьому страха. І дуже часто бувають такі моменти, що, зараз там скажу ціну, а щось людині буде забагато. Треба трішечки понизити. У мене був нещодавно випадок, коли мені написали, якась така задача, мелка-мелка. Я останнім часом навіть не хочу братись за таку роботу. Тобто там навіть не розробити сайт, а якусь дрібничку зробити. Я вже кажу, друже, тобі не потрібен сайт. Я просто розумію, що там бюджету нема. Не хочу я з людиною працювати. А вона, просто стає на своєму, мені потрібен сайт. І коли я дізнався, що у людини настільки багато болей, а саме, що у неї було дуже багато підрядчиків, кидали, завишали дуже велику ціну, і коли я зрозумів, що там є бюджет, думаю, окей, давайте зробимо сайт. Випадок номер 2. Теж це було 100 років тому, мені людина написала, що Максим, давай, а це вже мій клієнт, якому я щось розробляв. І він мені каже, так, Макс, у нас новий бізнес, нам треба зробити логотип. А я так ненавиджу робити ці логотипи і кажу, що, давайте, але цей логотип буде коштувати, я не пам'ятаю, $150. На той час це завелика ціна. І вони кажуть, давай. А я пишу, ви розумієте, що люди просто платять такі великі гроші за цей маленький логотип, а потім задають питання, за що тут платити. А вона каже, Максим, стоп, я ж кажу, давай. А я настільки був не готовий, що вона погодиться, що ще в голові стресував, що я назвав дуже велику ціну і починаю оправдуватися. Це дуже погано. Так, я зробив логотип за півдня і заробив $150. І висновок, мій друже, запам'ятай головне. Страх озвучувати ціну – це не причина не працювати дорого. Так, це навичка, яка прийде до тебе згодом, яка прийде з практикою. Якщо ти називаєш 1, 2, 3, 4, то повір мені, на 5-6 тобі вже дуже легко буде називати любу ціну. І коли ти перестаєш просити і пропонувати рішення, про це ми дуже багато з тобою розмовляли, всі ціни будуть, по-перше, звучати впевнено, а по-друге, клієнт буде розуміти, що ця робота, реально повинна коштувати стільки-то. А на цьому все, мій друже. Якщо це відео було для тебе корисне, постав лайк, підпишись на канал, і я буду тобі дуже вдячний. З вами був Макс Куратов. Пока.